Комунальний заклад, Маріупольська загальна освітня школа 1-3 ступенів, бала 56. Багато тепла, багато людської віддачі, підтримки. Я не відчула конкуренції. Це те, проти чого ми виступаємо. Наша школа проти конкуренції, за співпрацю. Для нас участь в освітньому марафоні була дуже на часі. Якраз я, як молодий директор, працюючи в цій школі 1.5 роки, зіткнулася з тим, що немає такої стратегії, яка би надихала колектив і рухала нас в напрямку нової української школи. І ми розуміли, що треба нову стратегію, яка об'єднає колектив в один сильний, потужний такий кулак, синергічний, для того, щоб рухатися і розвивати, реформувати сучасну школу. Тому що ми знали, що ніяка реформа нам згори не прийде, що тільки ми самі тут знизу зможемо щось зрушити. За період участі в марафоні ми познайомились з багатьма спікерами. Найбільше, ви знаєте, мені запам'яталося, це виступ Віктора Громового. Тому що дійсно він розповідав ті реальні речі, які зараз потрібні в сучасному суспільстві. Тобто, як змінити сучасну освіту. Тому що дійсно зміни повинні бути. Ми, вчителі, розуміли, що хто ж змінить світ, якщо не ми? Якщо ми не допоможемо це зробити нашим дітям? З'являється педагогічне вигорання. І тому навпаки, тут захотілося змінюватися, захотілося змінювати освіту і йти вперед. Всі розуміли, весь колектив, звичайно, розумів, що це потрібно робити, що створення стратегії, воно на часі і воно актуальне, але дуже важко йшла філософія Блащинського. Всім дуже було важко в неї зануритися і її зрозуміти. Дехто скептично на мене дивився. Це було важко нам, тим, хто брав участь. Ми, дівчата, які були на першому, на другому, на третьому інтенсиві, які слухали, які прагнули зануритися, для нас це було складно. А ви уявіть собі, наскільки складно було іншому колективу, коли ми все це принесли їм, вони не бачили, не чули Блащинського, вони думали, що ми якісь марсіани, невідомо з якими ідеями, і при чому тут школа, і при чому ця філософія. Але потрошку, маленькими кроками, ми вишукували, вибирали звідти головні стратегічні ідеї, головні ті напрямки, ті вектори, які нам допомагали будувати нашу стратегію. З вами зустрічатися. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як ми останній раз з'їздили на наш проєкт. Пам'ятаєте, що ми вже що для нас найголовніше в нашому спілкуванні, коли відбувається взаємодія між батьками і дітьми, між дітьми і вчителями? Що найголовніше, які основні критерії, щоб вам було комфортно, щоб вам було безпечно в школі, щоб ви з задоволенням сюди ходили? От які повинні бути стосунки, давайте пригадаємо, Кать? Взаємоповажні. Взаємоповага, звичайно, ми вклали в нашу стратегію. Ще? Довіра. Довіра, так, це є однією з головної цінності нашої стратегії. Толерантність. І от які повинні вчителі бути, як вони повинні з вами спілкуватися, які основні цінності, Саш? Ну, добрими. Добрі повинні, звичайно. Ще якими? Педагогічне пространство. Особистий простір, так, свобода. Вся школа знает о том, что наши учителя победили, выиграли просто отлично, я считаю, это достойно, не знаю, какого-то уважения, потому что, ну, из 300 школ мы вошли в такой вот финал, десятку, и я считаю, что это очень достойно.
емоцію. Які зараз емоція у вас? Сейчас участвую в трех проектах. В один мы уже прошли, мы получим инвентарь, посылка успеха, инвентарь, и будем работать уже с детьми, плюс там еще какие-то инновационные будут программы. А по второму проекту тоже обещают, я хочу закупить флорбольные наборы и клюшки, и ворота, и ввести новый модуль флорбол. И по третьему проекту хочу закупить барабаны джембе, на которые будут барабанить сами дети и проводить под них разминку. И этим самым, скажем, привлекая детей и их психологическое состояние, убирать их агрессию и развивать и чувство ритма, и они сами в этом процессе. То есть, я думаю, это будет очень интересно для детей. Ответьте на такой вопрос. Что вам нравится на занятиях, что бы вы хотели бы повторить, а что бы вы, возможно, хотели бы изменить на наших следующих занятиях? Мы узнаем новое, играем, проводим эстафеты. И мы достигаем много вершин. Мне нравится, что мы встречаем много всяких новых упражнений. Дома этим занимаемся. Не скучно дома. Так бы сейчас бы сидели дома и в компьютерах там играли, а не занимались спортом. Наша школа берет участие во многих различных проектах. Вот, например, недавно мы выиграли в одном проекте, и мы устроили целый спортивный день. Открытие у нас три спортивных площадки, да. Футбольная, баскетбольная и воркаут. Для себе вирішили, що вже не треба жити сценаріями, готовими штампами, а треба в нашій школі, де дитина повинна почувати себе вільно, свободно, щасливо, ми вирішили дати таку демократичну волю нашим дітям. Мені хочеться, щоб в нашій школі всі були щасливими. Були щасливі діти, тому що вони тут навчаються, розвиваються і рухаються вперед. Мені хочеться, щоб із задоволенням вчителі приходили сюди працювати і були щасливі від того, що вони розвивають нову особистість, розвивають українців майбутнього. Мені хочеться, щоб щасливими були батьки з того, що їхні діти навчаються саме в нашій школі. Мені хочеться, щоб наша школа була осередком культури. Культура, яка творить людину, справжню людину, людину-особистість. Щоб це був громадянин України, який допомагав нашій країні рухатися вперед і розвиватися як європейська держава і виводити її на рівень одних із кращих у світі.